Давайте зараз поки загалом поговоримо про те, що зараз відбувається в Бахмуті, яка там ситуація. Ситуація продовжує бути складною, йдуть важкі бої, але ворогу не вдається прорвати нашу оборону. Українські захисники стоять міцно і тримають визначені рубежі. Йдуть дійсно важкі, запеклі, пекельні, я б навіть сказав, бої. Але, в принципі, за останню добу якихось змін немає. Тобто все, в принципі, так, як і було. Пане Андрію, 6 місяців уже тривають спроби росіян взяти Бахмут. Як змінилася за цей час їхня тактика і чи змінилася взагалі? Тому що успіхів вони не мали як тоді, так і зараз, очевидно, не мають їх. Ну, тактика у них особливо не змінюється. Вони взагалі достатньо консервативні щодо тактики. Тобто, в принципі, це все як завжди. Це намагання створити вогневий вал, вогнем артилерії. І це намагання вести штурмові дії піхотними підрозділами. Це достатньо складна окопна війна навколо Бахмута зараз. Але хотів би відмітити неймовірний героїзм українських піхотинців, які зараз знаходяться в окопах і витягують на собі основну частину всієї цієї дуже важкої виснажливої боротьби. Звичайно, що сильно впливає вже погода, тому що зимова війна – це зовсім інша, ніж літня війна, але ворогу так само складно діяти в таких погодних умовах. Тому використовуються всі можливості для того, щоб наносити ворогу якомога більше втрати. Власне, ворог і несе дуже великі втрати. Інститут вивчення війни, інші військові аналітики говорять про те, що захоплення Бахмута не принесе росіянам як таких оперативних переваг. Чи так це справді і чому тоді вони так сильно в нього вчепилися? Адже втрати у них там просто колосальні. Ну, по-перше, ні про яке захоплення Бахмута на сьогоднішній день взагалі мова не йде. Ні про захоплення, ні про оточення, ні про що подібне. А по-друге, власне, чому вони намагаються штурмувати так довго Бахмут? Ну, тому що, очевидно, для них це політична ціль, перш за все, пропагандистська ціль. Вони понесли великі втрати, вони програли битву за Київ, за Чернігів, за Суми, вони програли битву за Харківщину, програли битву за Херсон, втратили свій флагман Чорноморського флоту. Надто багато для них важких і принизливих поразок. І те, що вони зараз намагаються робити в районі Бахмута, стягнувши сюди фактично все боєздатне, що у них ще лишилося, це намагання хоч якось реабілітуватися, показати, що хоч десь вони ще можуть наступати, хоч десь у них ще може бути ініціатива. Але, знову ж таки, ніяких успіхів реальних у них на сьогоднішній день немає, а втрати їхні дійсно колосальні, величезні. Чи можна очікувати там від них так званого жесту доброї волі? Чи ми сподіваємося тільки на те, що наші Збройні Сили України їх звідти виметуть? На сьогоднішній день йдуть важкі бої. Я не хочу давати якихось прогнозів довгостроковій перспективі. На сьогоднішній день ситуація продовжує бути достатньо насиченою боями. Ну, але очевидно, що ми точно знаємо, що ми віримо в нашу перемогу. І всі жести доброї волі, так звані, вони ж були зрозуміло в результаті їхніх військових поразок. Пане Андрію, а чи можна якось зараз нашим хлопцям там допомогти? Можливо, озброєнням, оснащенням яким-небудь? Ну, звичайно, можна допомогти, зокрема, і наш батальйон «Свобода». Ми постійно говоримо про те, що які у нас є потреби. Я, зокрема, на своєму фейсбуці про це пишу. Це і дрони з нічним баченням, і багато іншого обладнання. Тобто, звичайно, що потрібно. І якщо люди допомагають, це дуже приємно, це надихає, це дуже допомагає. Ну і наостанок, хочеться запитати у вас, таке трохи філософське питання, але тим не менш, чому люди звідти зараз не виїжджають? Там досі проживає близько 10 тисяч людей. Ну, більша частина виїхала. Ті, хто лишився, вони лишаються на свій страх і ризик. Пояснювали дуже багато разів, що життя дорожче, але є певна категорія людей, які не хочуть виїжджати. Ну, якби оцінювати, це оцінюю я, звичайно, це як негативно, але що можна в цій ситуації зробити? Тобто, такий у них вибір. Їм, якби, всі пояснили, і вони самі знаходяться зараз в таких умовах, що, в принципі, очевидно, що треба виїжджати.